В Одесі 6-та година, в ефірі 7-го каналу «Новини». В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Понад 51 мільйон доларів США – така попередня вартість 257 кілограмів кокаїну, що вчора виявили правоохоронці в порту міста Южне. Співробітники СБУ, Держприкордонслужби, митниці і прокуратури знайшли наркотик під час перевірки одного з контейнерів. Порошок намагалися приховати за коробками із бананами. Товар сюди потрапив з Південної Америки. І кінцевий його пункт спрямування була Європа. Ще раз зазначу, що спільними зусиллями це виявлено, задокументовано і припинено. Вилучений кокаїн, якби потрапив на територію нашої держави і був розповсюджений нас, то це би було біля 1,5 мільйона доз громадян, які би могли вжити цей кокаїн. Встановлюються особи, які причетні до злочину, розпочато кримінальне провадження за статтею «Контрабанда наркотичних засобів». І знов контрабанда, щоправда, менш коштовна. Понад 20 тисяч пачок цигарок знайшли прикордонники на теплоході. Тютюнові вироби виявили під час огляду судна у Чорноморському порті. Цигарки були заховані у вентиляційних приміщеннях. Встановлено, що їх виготовили у Грузії. За попередньою оцінкою, вартість контрабанди – понад 800 тисяч гривень. На київській трасі водій вантажівки наїхав на ремонтників дороги. Аварія сталася у Ширяївському районі біля села Ревова. У результаті 60-річний чоловік загинув на місці, його 40-річного колегу шпиталізували. За словами правоохоронців, водій вантажівки не обрав безпечну швидкість та не впорався з керуванням. Наразі встановлюються інші обставини аварії. У Тарутинському степу вигоріло 6 тисяч гектарів з території. Про це повідомив екс-керівник нацпарку Тузловські лимани Іван Русів. Пожежа зачепила не тільки сам Тарутинський степ, а й прилеглі дикі території. Сам Іван Русів висуває версію навмисного підпалу степу. Следует отметить, что тушить пожар в степи намного легче, чем в плавнях Днестра, где недавно выгорело в разных местах около 1000 гектар. Однако здесь никто и не предпринимал таких противопожарных действий по тушению пожара в степи. Сложилось впечатление, что пожары сделаны с умыслом подготовки для дальнейшей преступной распашки, как это было уже в августе 2016 года под эгидой нерадивых генералов, пожелавших обогатиться. Зазначу, за Тарутинський степ тривалий час судиться Міністерство оборони. Зі свого боку, екологи звинувачують військових у розоренні території, які, за їхніми словами, є унікальною природною екосистемою. Служба безпеки може розпочати розслідування справи щодо можливого російського громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. До правоохоронців ще у лютому звернувся Михайло Кузаконі з повідомленням про те, що очільник міста нібито має громадянство країни-агресора та водночас доступ до секретної інформації в Україні. Його повідомлення залишили без уваги, однак через скаргу до суду його все-таки мають розглянути. Громадянин України Труханов, одночасно являючись на 2014-2015, відповідно 2016-2017 рік, як нам стало відомо, громадянином Росії, получав, коли заступав на посаду мера Одеси, получав відповідно допуск секретності. Така посада вона вимагає третього ступеню. Тобто і ця людина, коли відповідно здавала, скажімо так, іспит, заповнювала відповідні папери в СБУ України, вона скрила той факт, свідомо скрила той факт, що вона являється громадянином Російської Федерації, країни, з якою в той час в нас і по сей день йде війна. Відтермінували. Покинутий буксир контрабандистів «Паралель», який зараз стоїть біля пляжу «Дельфін», мають прибрати до 3 квітня. Як повідомили в Одеській міськраді, найближчим часом буксир планують перевести в порт Чорноморська. Це має зробити адміністрація морських портів. Раніше називали дату до 20 березня.
Уже непосредственно согласовано место дислокации его, как ответ хранения. Это Ильичевский морской торговый порт. Есть уже сегодня постановление следователя. Сейчас оформляются все процессуальные моменты. И я думаю, что где-то с 25 числа начнется непосредственно уже подготовка к его эвакуации. Неделя с 25 по 3 апреля начнем ее убирать. Нагадаю, буксир «Паралель» перебуває поблизу пляжу «Дельфін» вже близько 5 місяців. Судно, що перевозило баржу з контрабандною партією цигарок, прибило до узбережжя внаслідок шторму. 23 лютого з'явилось повідомлення, що з «Паралелі» витикає пальне. За оцінкою транспортування покинутого судна, обійдеться у 400 тисяч гривень. А коли завершиться слідство щодо контрабанди цигарок, збитки державі відшкодує той, кого визнають винним. Голяка центром міста розгулював невідомий чоловік. Про це повідомили в патрульній поліції Одеської області. За словами правоохоронців, нудист був у неадекватному стані, кидався на перехожих. Незнайомця затримали, за ним приїхала спеціалізована бригада медиків. За словами очевидців, чоловік пробіг декілька кілометрів з площі Льва Толстого до вулиці Успенської. Близько 1200 людей захворіли на туберкульоз цього року. Це на 100 осіб більше, ніж торік. І це лише виявлені випадки. Такі невтішні статистичні дані озвучують медики. В мешканців міста недугу найчастіше виявляються на ранніх стадіях завдяки системі сімейної медицини. Такі хворі потребують амбулаторного лікування. А ось бездомні та мігранти звертаються по допомогу вже з важкими формами туберкульозу. Таких людей госпіталізують до стаціонару. В Україні епідемія з 95-го года, і вона, в принципі, не закінчилася. У неї нет отмашки Всемирної організації, що все в Україні победила епідемію. А город Одеса, он, к сожалению, последних пару лет занимает первое место по распространенности. Для того, чтобы победить туберкульоз, нужно действительно работать в многих направлениях. Это не одна. Вот мы сделаем то-то, и у нас будет благо. Мы действительно должны работать на всех уровнях. Мы должны наладить работу в группах риска. Лікарі вважають, що змінити ситуацію можуть лише повноцінно профінансовані та робочі державна та муніципальна програми боротьби з туберкульозом. Є формула, яка дозволяє зупинити епідемію туберкульозу. Це виявлення не менше 75% больних, які є на території, і успішне ізлічення 85% із них. Тренінг з правової обізнаності провели для одеських школярів та студентів. Захід відбувся у правовому клубі «Провокатор» за підтримки Міністерства юстиції. Я зазначу, тренінг організували у рамках проєкту «Від мрії до дії». Він стартував 21 січня. Зокрема, проєкт передбачає роботу з підлітками, які скоїли правопорушення легкого та середнього ступеня тяжкості. Працюватимуть з такими дітьми, юристи, медіатори і психологи. Замість тюремного ув'язнення малолітні правопорушники зможуть відбути 2 місяці громадських робіт. Наприклад, попрацювати на підприємствах малого і середнього бізнесу. Разом з організацією «Волонтер», громадською організацією «Всеукраїнський волонтер», яка буде давати тренінг, буде розповідати дітям, учням ПТУ буде розповідати про їх права, як їх використовувати. Все це в рамках цього проєкту. Андрій Сікорський, якого розшукували у зв'язку з нападом на чоловіка у новорічну ніч, сам з'явився до суду, а потім вийшов під домашній арешт. Дивіться подробиці далі в сюжеті. Олеся Чоботар – дружина постраждалого Віталія Швець, якого, за її словами, в новорічну ніч жорстко побив Андрій Сікорський.
Все нібито через зауваження про паркування, яке йому зробила сусідка, що стояла поряд із постраждалими. У результаті бійки Віталію проломили череп, що призвело до часткової втрати пам'яті та постійного головного болю. За фактом події було відкрите кримінальне провадження. Підозрюваного оголосили в розшук. 28 січня у суді Суворівського району мало відбутися перше засідання по цій справі. Однак підозрюваного на ньому не було, а розгляд провели в закритому режимі. Вже 20 березня Сікорський сам з'явився до суду. І лише за кілька хвилин до початку засідання про нього сповістили постраждалого та прокурора. Суддя ж прийняв рішення відпустити підозрюваного під домашній арешт. Через це дружина постраждалого рушила до місцевої прокуратури. Ваш сотрудник, прокурор, фамілію не скажу, не знаю, коли перевіряв нашого слідувача, підозру. Сікорському Андрію Олеговичу вручили підозру. Там була допущена ошибка, 2018 год, как судья мне рассказал. Контролирующее звено, вышестоящее, это прокурор, правильно? Да, наглядающий. Да, наглядающий. Мы отримаем текст и в тот же день, я думаю, что подамо апелляционную скаргу. Питання щодо описки, воно дійсно має місце, і йому буде надана оцінка з боку керівництва прокуратури в рамках діючого законодавства.